Це вулиця Запорізька, тут декілька десятків приватних будинків та у кожного під вікнами купки сміття. Якщо самостійно не утилізують, комунальники не приберуть, бідкаються мешканці. Обслуговуючі фірми міняються, а толку ніякого. Ящики були, можна було хоч положити, а тепер і того немає. Кажуть, беріть кульочки, а що кульочки? Так вони ж не забирають їх. Двірники теж рідко, коли там ту вулицю підмітають. Кажуть, виносити сміття доводиться на сусідні вулиці, бо тут працівників КТП 1728 дочекатися неможливо. Ну, 20 років це ми так і робимо, боремося з цим мусором. Кожен віддельно думає, куди віднести, як би підійти і тихонечко мусор вибросити, тому що везде, звісно, недовольні, що ми свій мусор приносимо. Я там живу внизу, Дана, я виношу на Яворницького. Раніше при санкомі був контейнер там стояв, ми виносили в контейнер. І в квитанціях було написано, що вивоз мусора через контейнер на Дворецьке. А зараз сусідям носимо, як полагається. З своєї хати сусіду під. Люди показують платіжки та стверджують, що за вивіз сміття сумлінно сплачують, та його ніхто не забирає. Мусор я проплачую. У мене була велика переплата, договір заключений, але КТП 1728 своїх услуг не оказує зовсім. На вулицю не заїжджають. Коли я звернувся з письменною заявою до них, це було півтора місяці десь назад, біля двох місяців, відповіді немає. Договір у мене от заключений, квитанції є, що ми проплачуємо. Кошти за вивіз сміття люди сплачують в КТП 1728. Проте послуги виконує підрядна організація. У вас є фірма-підрядник, яка надає послуги. Вони напряму з нами договір заключають. Ми будемо до них звертатися. Ми будемо шукати альтернативу якусь. Оскільки з вами, ви на них. Вони на ну, я з вами заключив договір. Вам платять гроші. Ми перед вами не маємо ніякої заборгованості. 100% КТП вам перекинуло гроші. Тоді ви виконуєте свою роботу. Яке може бути питання до КТП? Однак фірма-підрядник переконує, що відходи забирають, а от під самі будинки заїжджати не мають можливості. Я дзвонив весь час. Трубки не беруть, кажуть, мусор вивозять. Мусор вивозять. Так, люди... У вас машина не їздить. У нас по машина не їздить. І не буде їздити. І не приходить ніхто забирати. І не буде їздити. І не приходить. Подивіться, яка у вас вулиця. Після тривалих дискусій люди домовилися із комунальниками, що один раз в тиждень, саме у четвер ввечері, буде приїжджати спеціальний автомобіль і забирати сміття. Крім того, люди написали заяву, аби їм повернули кошти за ненадані послуги. Любов Данча, Юрій Кобів, Олександр Бойко. Новини Рівного.